Друзі, вітаю. Не знаю, чогось проривається. Цей стрім прорвався раз. Я вам навколо показувати нічого сильно не буду, бо не можна. Я знаходжусь на базі морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Морські піхотинці, хто це не знає, мають всі види збройних сил, фактично, окрім ВМС. В них нема своїх кораблів, но їх і так поміщають на кораблі, для того, щоб вони кудись потрапили на театр військових подій. Но в них є своя артилерія, свої танкові війська, своя авіація, все своє. Зараз я привіз шматину обладнання. Не буду казати, що, бо це неправильно. Від військово-повітряних сил до морських піхотинців. По дорозі я заїхав додому. Вітаю всіх. 3 дні провів вдома. Захворів. Не знаю, десь підхопив вірус, то зараз воно вже виходить. Вчора події ви бачили, сьогодні подивимося, що там буде розгортатися. Моє відношення до всього цього ви знаєте. Чому? Тому що я звик до середовища, яке працює на результат. От я їду дорогами. Я в штаті Каліфорнія. Їду дорогою і розбудовують нову дорогу. Бачу, що розбудовують її по сучаснішим технологіям. Тобто кладуть декілька прошарків асфальта і щебня і всього, що треба. Потім наверху роблять металеві конструкції з арматури. Вся ця арматура вздовж дороги на поверхні піднята з допомогою маленьких шматків арматури на ту висоту, яка потрібна. Це буде залізобетон. Дороги, шляхи, вони будують залізобетонні. І люди працюють, крутять там цю проволочку, бо це все вручну треба щепити. Я так думаю, що коли у нас будуть каторжани, то ті каторжани, які себе добре будуть поводити, то їм можна буде дозволити мати оці кусачки, і вони будуть проводом крутити це за хорошу поведінку. А тих таких завзятих, то ну, хай довбають каміння. Ну ви десь бачили, щоб посеред дороги, яка будується, побудували цементний завод. Ви таке бачили? А я таке сам не бачив, а сьогодні побачив, хоча майже нічому вже тут не дивуюся. Цей цементний завод побудований з причепів. Кожна частинка цього цементного заводу є причепом. Колеса навіть залишилися. Колеса, амортизатори, подушки, все там. І цих причепів, як дитячий конструктор Лего, вони щепили, привезли якісь здоровенні такі, як баки, і там купа стоїть цих тратів, і готовий цей цемент вже, цей раствор, вже іде, куди треба. Прямо на місці. От і все, і всі технології. І це купа розумних людей, дуже розумних. Цей досвід зберігає і удосконалює. Но завжди знайдуться люди, які кажуть, та от ми не вчені, не вигласи, от ми там в радянську школу відходили, от зараз ми щось таке запропонуємо, зараз Україна у нас прям вилізе з лайна. Ага. Звісно, вилізе. На секунди часу, не втрачаючи. Перший морпех мене зустрів на вході, я ледве-ледве проїхав серед тих бар'єрів. Знаєте, типові бар'єри. Кому цікаво, подивіться фільм «American Sniper», ви там побачите, які бар'єри зигзагом встановлюються перед будь-яким гейтом, тобто воротами американської військової бази, для того, щоб ніхто не міг розігнатися і на швидкості щось зробити. От, я ледве-ледве там помістився, прийшлось навіть посунути одну штучку. От. Так, от вони закінчують підготовку, і зараз мені скажуть, куди мені заїжджати, мабуть. От, і що відбувається, не секунди часу не втрачаєш. Перший морпех подивився, оглядів, це перший як пояс безпеки.
Далі каже, тебе вже логін зроблять на наступний. Приїжджаєш далі, там там поліція морської піхоти. Все тебе перевіряють, записали, все, ти проїхав. Два рази розказали, як, де повернути, до котрого світлофору поїхати, де повернути. Стоянку вам не хочу знімати, щоб ви побачили морпехи на службу, на чому їздять. Ну такий стоянка у вас у депутатів, тут у морпехів. Розумієте? Коли люди заробляють гроші, то вони можуть піти купити собі нормальну машину. Приїхав, два робочих одразу показує мені, куди їхати, щоб я не гаяв часу. У мене дуже велика ця шаланда, да? Повна кефалі. Окей. Roger that. Вони мені показали, куди під'їжджати і як. Що я зараз буду цей маневр і робити. Розумієте? І все, ніхто не гаїть ані секунди часу. Це приватні компанії, які будують тут щось для сучаснішого, новішого, секретного військового обладнання, щоб російські супутники нічого з повітря, з космосу не могли тут конкретно бачити. І такі от справи. Зараз я зроблю маневрування і стану під розвантаження. І мій наступний вантаж, до речі, з цієї ж бази, дуже зручно. Тут же ми чимось іншим завантажимося, я думаю, це вже буде військова техніка, і повеземо на другу базу морської піхоти, яка розташована в іншому місці. От і все. Ну, добре, друзі, я вам дякую. І я повинен зараз зосередитися на безпеці і на ефективності того, що я роблю. І ми зробимо так, щоб вся Україна так працювала. А зробити це можуть люди праці, люди, які знають, що таке праця. А не балаболи з білими ручками, які відходили з... Shut the hell up! That's my command. Okay, guys. Дякую за увагу. Давай.